У рамках акції телеканалу «НТБ» журналіст на день стала шиномонтажником. Повправлятись у цій нелегкій справі нам дали можливість у мережі СВ «Шина». Співвласник фірми Святослав Олексій радо зголосився навчити журналіста працювати з автомобільними колесами. Перш ніж приступити до роботи, варто з'ясувати, з якою проблемою звернувся водій. Ви зняли, що він приїхав взагалі? Він каже, там пробити колесо, треба залатати, я не знаю, там поміняти шини, перевірити просто тиск і так далі. Тобто це все виконується спеціальними якимись там приспособами. У нашому випадку клієнта, якому 2 дні тому змінили колеса, почали спускати шини. Щоб зняти пошкоджене колесо, піднімаємо авто спеціальним пристроєм – домкратом. Далі в хід іде зброя. Кінетичний пістолет, який робить що? Обертальні рухи. Він відкручує або закручує. Це його життєва дія. Будемо відкручувати гайки. Закладаємо головку на гайку. Так, тепер знімаємо гайку. Все, колесо в нас відкручене. Перші емоції. Зрозуміло, що я майже нічого не зрозуміла. Зокрема, в назвах, як воно все правильно називається, дуже сильно плутаюсь. Але я стараюся запам'ятовувати сам процес. В якому порядку що робити. Наприклад, і називаю все своїми словами. Гайки для мене, гайки, колесо, пістолет. Який це пістолет, як я вже не вникаю в суть справи. Мені головне зробити правильно. Головне не пошкодити машину клієнта. Знімаємо колеса. Знімаємо колеса. Просто знімаємо колеса. Ой, як все просто. Знімаємо колесо руками. І щоб було легше, котимо. Ложимо його. Ні, завжди можете на ще й не тим боком ложимо, що треба знати, яким боком положити. Так, тепер перевіряємо, який тиск у шині. У нашому колесі він менший, ніж був учора, тобто не дотягує навіть до 2 атмосфер. Щоб вияснити, чому спускає колесо, нам треба його підкачати, хоча б до 3 атмосфер, як мені сказали, і потім будемо бачити, чому воно спускає. Значить, я підкачую, я просто натискаю. Атмосфери є. Так, що далі? А далі накачену шину кидаємо у спеціальну ванну, наповнену водою. Вона плаває. Покажи, що як дуже буде. Що ми робимо з шиною, яка плаває? Притискаєте воду. Щоб повністю шина нирнула воду. Дивитеся, звідки йдуть бульбашки. Ми з'ясували, що причина спускання колеса в безкамерному вентилі. Тобто повітря пропускає саме там. Ось це ця штучечка. Тобто нам треба його замінити. Зараз ми спускаємо колесо, щоб його розбортувати. Берете викрутку для вентиля і викручуєте сам вентиль. Викручуєте повністю до опору. Викручуємо сам вентиль до опору. Наступний етап – доставити колесо до бортувального станка. Як правило, чоловіки несуть його в руках, а я колесо – покотила. Там, натискаючи на педаль, відтягуємо шину. Після цього закладаємо колесо на монтажний станок і закріплюємо спеціальними лапками. Притискаємо наш піддослідний об'єкт і відкручуємо пошкоджений вентиль. Відрізаємо резинову штучку вентиля, щоб його відкрутити. А далі все елементарно і просто. Відкручуємо старий, а на його місце вставляємо новий безкамерний вентиль. Ми змастили його пастою спеціальною, монтажною пастою, як мені підказують. Треба пасту зусилля. І потягнути його, ні. Тяні. Я маю? Слабачка. Що це значить професіонали? Ставимо колесо на накачку. Качати в нашому випадку потрібно доти, поки тиск не досягне позначки у 2 атмосфери. 2,5. Трішки перекачала. 2,5. Ну, не страшно. Підпускаєте. А, ще. Все, є 2 атмосфери. Тепер до автомобіля. Діваємо його на шпильки. Ну, зараз я попробую це зробити. О, я вділа колесо на шпильки. Акуратно, руками наживляємо гайки. Якщо їх насаджувати пістолетом, можна пошкодити різьбу. Докручуємо гайки вже іншим інструментом. Балонним ключом. Закрутили першу гаєчку ось тут, верхню. Наступну ми крутимо не та, що поруч неї, а по діагоналі, одна навпроти одної. Тому що колесо треба відцентрувати. Карусель. Кінець задоволенню. Як виявилося, кінець не тільки задоволенню, а й роботі з автомобілем загалом. Тепер водій може сміливо сідати за кермо і не турбуватися про стан своїх коліс. Сьогодні ми мали приємність познайомитися з новим працівником.
приємно вражені тим, що люди готові працювати, і готові працювати навіть, можна сказати, важко. Якби всі молоді люди настільки швидко сприймали інформацію і настільки були податливі до роботи, як ваш працівник, ваш репортер, я думаю, що успіх був би гарантований не лише в нас на монтажі, а взагалі в будь-яких сферах діяльності, де пропонується робота на сьогоднішній день. Послідовність дій ви вловили досить швидко і досить правильно. Можливо, сама фізична сторона, там, де треба умовно дотягнути гайку, там треба прикласти більше зусиль, де треба чуть-чуть сильніше притиснути гайковерт, щоб зняти гайку. Можливо, сама вага, підняти і поставити в ванну. Тобто іноді тільки фізична сторона. Спочатку дійсно відчував себе жертвою, але тепер я відчуваю, що я щасливчик. Я впевнений, що мої задні колеса будуть стояти дуже довго. Мій кількагодинний експериментальний робочий день завершився. Вона рушає, Боже мій, це ж моя робота.